Ми бачимо байдужість Російської Федерації стосовно всіх міжнародних домовлень, дивно відношення їхніх колег, як вони таке толерують. І ми осуджуємо цілковито будь-які діяння Росії супроти України, супроти її суверенітету. І просимо міжнародних партнерів, особливо сусідів України, таких як Польща, Литва, Латвія і інші держави, щоб підтримали цілий Євросоюз і щоб в кінці кінців зробили якісь кроки, щоб війська відтягнули і Росія перестала втручатися у внутрішні справи України, щоб це нарешті світ зрозумів, що це не є внутрішній українсько-російський конфлікт, але інтерес Росії набагато далі, і також загроза стоїть і перед прибалтійськими державами. Чому їм не давали довкола Латвії і Литви не збиралися війська, коли вони приймали рішення вступати в НАТО? Чому це раптом довкола України такі речі? Значить, потрібно вертати Крим і потрібно вертати Донбас і переходити на мирний спосіб ведення, а не погрозами. Слава Україні! Ja, ich glaube, wir haben eine Situation, die hochgefährlich ist für die Ukraine. Seit 2014 ein offener Krieg ist, der nie ein Frozen Conflict, wie man das so schön nennt, geworden ist. Wir haben eine massive Desinformation und ich glaube, es ist ganz wichtig für Europa und auch für den Westen und für die Berichterstattung auch zu verstehen, dass es nicht um den NATO-Beitritt geht, sondern es geht immer noch um das, worum es beim Euromaidan ging, nämlich die Annäherung der Ukraine an Europa, die demokratischen Reformen. Das ist es, wovor Putin Angst hat, weil er das in seinem eigenen Land nicht anbieten kann und er hat Angst vor einer erfolgreichen Ukraine, weil das seine Macht gefährdet und das ist auch einfach der Grund, warum diese Destabilisierung kein Ende nimmt und warum es jetzt diese neue zusätzliche Eskalation Die Ukraine ist ein europäisches Land. Ständig verteidigt die Freiheit der Ukraine auch die Freiheit Europas. Putin versucht natürlich mit diesem Konflikt, den er hier militärisch aufbaut, auch Europa zu spalten. Das muss man klar sehen. Und wenn Europa, die Europäische Union, hier nicht mit einer Stimme reagiert, dann haben wir verloren. Deswegen wird es ganz dringend notwendig sein, dass hier Europa geeint, aber auch hart reagiert und agiert. И наш президент Джохар Дудаев неоднократно предупреждал мировое сообщество, что беда придет к вашему дому. Никто не хотел в это верить. Думали, что чеченской кровью можно искупить или насытить, что ли, ненасытную Россию, ненасытный Кремль. И Кремль после этого в 2008 году, как мы знаем, пошел на Грузию, оккупировал часть территории, потом аннексировал Крым, потом залез в Луганск, Донецк. И сейчас уже пытается оккупировать полностью Украину. Уже ситуация на сегодняшний день стоит не только разговор об оккупации Украины, вообще о Третьей мировой войне. Люди должны встать наконец-таки, люди должны понять, что просто так войска там не стоят, и Путин не отступится от своих планов. Несмотря на все заверения отводе войск, там какие-то другие обманные маневры, которые совершает Россия. Нельзя этому верить, потому что мы на своем опыте чеченском знаем, что ни одному слову русских, ни военных, ни политиков верить нельзя.